Вітаю на каналі Пан Лес. Мене звати Олександр, в ефірі Hollow Knight, тобі ж порожній лицар. Продовжуємо. Прекрасно. Ми знайшли нарешті цю довбану картографа. Тепер він нам відкрив мапу... Місто Сліз, до речі, називається. Клас. Назвали це столицею, але хрінь його знає. Нас до хрена вже гео, але я хочу назбирати 1800 штучок. Знаєш для чого? Хочу ліхтаря купити. А чи так гучно? Чи це так і було гучно? Ну добре. Давай, здоров! Гей, стеж, куди прямуєш, мокрий волоцюго? Я не хочу, щоб мене забризкали, мені чималого вартувало застати сухим. Я могутній зод, славозвісний лицар, якщо я вирішу, що залишатимусь сухим, то так і буде. Дідько побрав це бісове місто. Згори постійно падають вода і почвари. Не дивно, чому не прокляте королівство не занепало це. Бачив їх? Вартових, що навіть після смерті досі охороняють це місто. У ревному виконанні своїх обов'язків немає доброчесності. Прикольний дідуган, він мені подобається. Я дуже хочу повернутися в локацію. О, де це я взагалі? О, ні, чувак. Чувак, ти прикалуєшся? Я тебе зараз покидаюсь. Давай. Ні, ну ти сука. О, найс. Диви, щось відчинили. А, я зрозумів, що це я відчинив. Ха. Це те, що я думав, що це вокзальчик, а це ніхіга не вокзальчик. Прикольно. Ну так, перевірити варто було. Так, валим. Ахіренний початок. Здоров! Давно не бачилися, як то кажуть, та? Я дуже хочу повернутися до богомолів і закрити ту локу. А потім ми... Коротше, йдемо назад, бо щось ми далеко залізли. От. Давай, падло. Давай. Ага. На тобі. Ні, ти спустишся? Така ти сука просто, ти можеш спуститися? Йо-майо, ти душний. А чого він помер? Він врізався в шипи чи що? Лахмандєй, йоли-пали. Де сюди, душо? Тінь не моя. Клас, забрали тінь. Що це таке? Чого я тут бігаю? А це ще що? Я тут не був. Ні, я тут, мабуть, був таке. Ау, боляче. Я не пам'ятаю, чи я тут був. Абсолютно не пам'ятаю, чи я тут був. Ну ага. На тобі, падлота. Покидай мені ще. Давай. Ну все, тобі тут жопа. Жопа тобі тут, ти розумієш це? Я тебе навмисне просто загнав в закритий простір. Я знав, що ти так зробиш. Я просто тебе читаю, як відкриту книгу. Ну падло ж. Що це тут таке за місцина? На. Тримай ще. Клас. Щось так дивно просто. Я ніби тут кругом бував? Ні, я не бував тут. Ага. Опа, хорошо. Я тут не бував. Що це ми знайшли? Простий ключ, льоль. А ми його купували за бешені мільйони гео. Так, куди це я? Куди я лізу взагалі? Я дуже надіюсь, що я зараз якимось чином повернуся в локацію...
Ух ти. Клас. А що це тут таке у нас? Щоденник мандрівника. Чекай, а я ж це забирав, ні? Чекай, what the fuck? Ні, тепер уже нас два їх. Окей. Я тут не був. Я тут ще не був. Я тут просто ще не був. Хоча мапа... мапа зачинена. Нам потрібно в грибну пустку. Я навіть лазити тут не буду зараз. Я дуже хочу зачинити локацію грибів. Ну прям, чи, блін, дойти, що... Ну тут таке дивне... Такий... Так прям напрошується, ну це, ну прям хочу. Пішли подивимося, що тут. Платіжний механізм, 150, берем. Це класно. Ні, це класно, нормально. What the fuck? Це той ліфт. Це той ліфт, що я колись знаходив його. Так. Це бляхамухам він. Це ми повернулися в перехрестя. Офігіть. Крутяк, так давай тут ще полазимо. Ми тут були вообще? Ми тут взагалі не були. Найс. Закриваємо, значить, те, що ми минулого разу не бачили. Прекрасно. Так, що внизу? Добрий день. А чим ви тут зайняті взагалі? Що ви тут робите? Типу шорткатик. Може це до боса веде шлях? Я б не проти. Я був би дуже не проти боса вбити, бо щось давненько ми з босом не бились. Нє. Це шматочок... Хрен його зна чого. Окей, прекрасно. Сюди сходили. Так, то в грибну пустку ми потім спустимося. І диви, в нас... Ага, а що це в нас тут за шлях помічений? А, це щоб вибратися, я зрозумів, це тут цей. Що це в мене тут був за шлях помічений? Ось, прямо наді мною, тільки це не тут, а трішечки вище. Погнали, подивимося. Оце отут я ще не був. Я заліз за допомогою кігтя. Опа. За допомогою кігтя богомола. І диви, куди це ми? Опа. Ух ти, шматочок маски, мабуть. Так. Клас. Ну це нам плюс одне життя буде дадуть. А вилізти я... Ага, ось я нарешті і шоткат знайшов, як його розбити. Клас. Це саме те місце, де я й хотів. Прийнято. Добрий день, що ви тут робите? А тут у нас все. Значить, ми повертаємось сюди, відмічаємо, що ми це зробили. Забираємо. Тут я не зможу, бо я пам'ятаю, це там потрібен довгий скачок через шипи. Все, диви. Я все обслідував, здається. Я не пам'ятаю отут, що це, мабуть, озеро тут, та? Чи щось таке. Ну, ми нічого не зробимо ще. Треново, що я не відмітив те, що... А це спуск до міста Сліз. Ага, ух ти, блін, нарешті карта, чи то мапа трішки... Трішки виясняється. Ось, грибна пустка. Так, мені сюди. Я отут ще не був, так? Що це? Зелений шлях. Чого в мене тут? Ух ти, блін, в мене скільки всього. Ні, я все ж таки хочу закрити... Я все ж таки хочу закрити грибну пустку, а потім будемо дивитися, що там далі. Точніше, що попереду ще я пропустив. Бо я дуже багато пропускав спочатку. Не забуваємо фармити гео. Нам потрібно 1800 для ліхтарика.
Йой, що я знайшов! Йой, що я знайшов! Я ж чую, що воно плаче десь! Я стукнув в стін. Привіт! Привіт! Я знову забув, як тебе називають. Улітка, не улітка. Так, вона ж сама. Ну, ви зрозуміли. Прикольно, а я думаю, та де воно плаче, хоч ти трісне. Так, що тут? А, та-та-та, я пам'ятаю, але мені сюди потрібно пройти для того, щоб... Ні, мені наверх, мені ще вище. Так, оце отут, здається, я зможу дістатися нормально, ну, того місця, там, де, там я думав, подвійний, стрибок потрібен. Але, я зможу дістатися і отак. Так, ось воно, нарешті, тут ми ще не були. Клас. Що внизу? Внизу знову. Ой, ти божечки ти мій, ушльопнувся. Ну нічого страшного, не подумаєш. Так, чекаємо наш транспорт. Так, хорошо. Хорошо, йдем. Добре. Не стрибнув. Це що, це місце там, де я мав бути? А ну де? Ну та, це те місце. І тут нагору я зможу дістатися. А навіщо? Прикольно. Ой, добрий день. Майже склали. Секретик знайшли. Клас. Ще один такий собі шорткатик, типу. Угу. І та чекайте, а мені ще... Блін, що, заново повертатися? Там. Я ще ж не все пролазив. Ось тут, а ще там має... Ну, в самому кінці міточка стоїть. Чи це... Ох, я ж і наполучав. А, тут почитати можна. Колись то була наша земля. Та бліда істота заявила право на печери, що знаходяться далі. Хоч і доброзичлива на вигляд, вона не знає наших снів. Будь насторожі біля тих місць. Лаз, зрозуміло, це що, шлях до босика? Як мені туди потрапити? Я бачу там шорткатик, типу. Алло, не прикольно. А... Так, це, мабуть, треба там ліше, точніше, буде якась іще одна мапа. Треново. Ну, ладно. Все, тоді оце ми вимикаємо. Оце ми вимикаємо. Отут я так і не знаю, що тут робить. І тут дуже темно. Тут я теж не можу пройти. Все, в нас лишається грибна пустка. А де я ще був? Я був у медузячій... А де медузяча... Де на мапі медузяча лока? Місто сліз? Дивно. А де медузяча лока? What the fuck? Не второпав. Я... Діло в тому, що я не пам'ятаю взагалі, де ми спускалися по неї. Абсолютно. Не те, що, а абсолютно. Блін. Ну, мабуть, оце десь отут, а оце, мабуть, оце воно. Добре. Тоді що, ми валим звідси, і я їду в грибну пустку. Я тільки що дістався, тут поки лазю. Я по грибній пустці. Я, до речі, нарешті дістався до грибної пустки. Я тут поки лазю, щоб вам, ну, це ви це все не бачили. Я тут дістався, диви, до цієї, за допомогою кіхтиків. Щоденник мандрівника знову. Не знаю, навіщо ми його збираємо, скільки в таких великих кількостях. Але, ну, най буде. Це прикольно. Ну, закриваю далі, значить, все на світі. Зараз у мене план, он, бачите, наді мною така вліворуч є... Прохід. У мене план туди дістатися і подивитись, що там. Ой, не та кніпка.
Забалякався. А хочете зараз з вами дійдемо, тут трішечки лишилось. До речі, куди нам? Чуть-чуть вищенько? Вищенько прям? Ну та прям вищенько. Десь сюди. Ага. Ой. Здоровенький тут. Це ти тут довбешки будеш битися? Та, буде битися довбешки. От дурне. От дурне. Ми, до речі, майже назбирали. Бачиш, вже 1400 ге у мене. І це класно, скоро буде ліхтарик у нас. Сюди не можна. Пішли далі, пішли далі. Оп, оп. Що, сюди? Та, сюди. Давай дивитися, чи ми зможемо за допомогою моїх навичок ривку у повітрі дістатися. Це ви цього не бачили. Дістатися, значить... Що це? А, фак! Тут треба плявкати. Тут треба плявкати. Окей. Де ми ще не були? Тоді йдемо вниз. Ну, це вже безвластучніше. Зараз я спущусь і повернусь. Так, дістався. Дістався. Ось тепер ми зможемо та запригнути все, як я і думав. Тепер ми можемо сюди дістатися. Треба побивати оцю херню оцю всю. Я не знаю, нашого ці фіні тут. Без поняття. Так, все, от тут ми ще не були, здається. Там ми тут не були, диви. Може ж на боса на якусь хоч натрапимо? Бо вже це, набридло ходити просто по коридорчикам. Що там внизу? Опа, є. Дайте мені босяку. Босяку мені. Ну та, тут зачин, карти немає. О, ви чуєте? Гробова тиша. Це 100% бос. Це бос. Я відчуваю. Я відчуваю, що це бос. Тримай, падло. Опа. А тут що таке? А що це тут таке цікаве? Не второпав. А на херашечки я сюди приперся. Алло. Дивна місцинка. Окей. Ну типу ні, то ні. Так, як? Ай, привіт, малий! Та-та-та, тікай. Молодець. Я вже скількох цих познаходив, да? Скількох... Як вони, бляха? Я собі запишу. Я собі запишу на листочку і поциплю на монітор. Слимачків. Не слимачків. О, what the fuck. Опа, професіонале. Диви, я до цих пір не можу згадати. Так, звали. Ух ти, собака. Ти прикалуєшся з мене? Ти оце зараз прикалуєшся з мене? Ще одна спроба. Ха, є. Що це ми знайшли? Спорогриб. Спорогриб. Це амулетик чи що? Та, це амулетик, дивися, а що він дає? Спорогриб, значить вартість одиничка, складається з живої грибкової матерії. Розсіює спори при використанні душі. При зосередженні душі випускає спорову хмару, яка повільно шкодить ворогам. Ну це такі оці пердунчики, як нападають на мене. Зрозумів. Ну блін, оце все... Ну таке.
Все тут полазили, вон ще бачу одна штучка. Пішли, подивимося ще туди. Так, отут ще ми не були. Отут ми ще і не були. Як нам туди? Ага, а тут херочки. Ого. Ніфіга. А як? Це звідтіль падать треба, а не значить. Ну окей. Я не знаю, це, мабуть, дуже велика помилка. Я не можу знайти, де. Ми бивали боса в грибній локації? Я не пам'ятаю. Типу, нема. Ну, нема. Нема. Крайній ознак. Коротше, мабуть, велика була помилка вертатися. Треба назбирати ліхтарик, треба назбирати якийсь супер-ревочок отой довгий. Тоді вже ходити, ну, закривати решту. Бо щось, коротше, мені це не подобається, тільки витрачаємо час. Добре, піду далі, подивлюсь, що... А якщо щось знайду цікаве, то покажу вам. Так, я повернувся, я не знаю, я лазив, повернувся у локацію з медузами. Тепер ми тут, ще полазимо якась тьотька. Що ти хочеш? Вітання, Любчику! Я, між іншим, якраз збиралась вже закриватись, тому тобі пощастило. Я надаю банківські послуги, якщо ти зацікавлений. Втратити гео – річ несприємних, та в ці буремні часи таке може трапитись, якщо носити їх при собі. Моє сховище значно надійніше. За увесь час банкування я не втратила жодного гео. Можливо, маєш бажання відкрити рахунок? Заплатити, щоб відкрити рахунок. Типа тут складати можна гео свої? Та ні, не хочу, до побачення. Па-ба. Розумію, досить важко розлучитись тяжко з роленим гео. Якщо передумаєш, ти знаєш, де мене шукати? Та, буду знати, зараз я подивлюся, де це ти. А, клас. А мапи то в мене нема. Ти не знаєш, де тут часом картограф? Ти не зустрічала його? А то б він мені дуже згодився, чесно кажучи. Чи можна лишити тут? Я не знаю, а як мені їх потім забрати, ті гео? Та ні, нормально, я ще не втратив жодного гео за весь час. І зараз добалакаюсь, та, і я втрачаю свої гео. Бо це довбана локація з довбаними медузами. Прекрасно! Оп! І вмати! Твою мать, яка ж вона швидка. Окей, я краще не буду чіпати ці. Ого, а тут не вилізеш? Зараза! А! Спокійно. Поки нормально. Поки живем. Гео не втрачені. Ха-ха-ха! Надурив. Я десь пам'ятаю, я знаходив... Опа! А як це я? Опа-па! Дістався! Та-та-та-та! Та, є таке. Я туди херочки кудись попаду. Ну це плавати треба, знову ж таки. Про що це я? Де картограф? Я пам'ятаю, я чув, як він там наспівував, але я не зміг дістатися туди. До речі, знову ж таки. Ну пішли трохи вище ще, піднімемось. Булька. Так, вали звідси. Оп-оп. Оп, найс. Поки все виходить. Так, тільки куди мені далі? Оце сюди? Та, ось тут, здається. Та-та-та-та-та. Він десь тут мугиком. Так, як, бляха-муха, тебе... Давай якось отак. Зрозумів.
Я зібрав останню частинку. А ну. Так. Клас, в мене тепер на одну хпшечку більше, це прекрасно. Тут я прям такий супер іспит по професіональності своїх навичок, значить, зробив. Клас, поїхали далі. Добре, ну ще тут давайте пошукаємо босяку. Я в поселенні богомолів, значить, і бачу, що вон шлях униз якийсь є. Що це таке? Перемир'я залишається в силі. Окей, я дуже радий за це. Чому я не пам'ятаю оцього? Чи пам'ятаю? Ні, я тут лазив. Пам'ятаю. Я не хочу витрачати дарма свої хпшки, якщо я тут уже був. Ох ти падло, та ж така просто не дістає, ну. Добре, донизу йдемо. Йдемо донизу. Ага, неприємно, коли зверху тебе, та? Скотиняка. Тримай, падло. Ой, щось мені здається, я і знизу був. А може і ні? Нарешті, щось новеньке. Ху, поїхали. Клас. Ага, зрозумів. Все. Добре. Що тут у нас? Я до тебе доберуся. Ага, я вмію по стінам лазить. Паскуда ти така. Так, все, я тут не був. Ідем ліворуч, я бачив там... А-та-та-та! О-то-то! О! О! Обережно! Є! Та-та-та, ось сюди, і тут короткий шлях, так, відчинили? Найс! Відчинили короткий шлях, тепер потихеньку спускаємося, щоб не шваркнутися ні об що. А це що? Ще один короткий шлях. Йой-йой-йой, дякую вам величезне. Але ми йдемо далі. Що тут у нас? Ага, так і знав. Бачу. Цікавинка. Смаколик. Є. Боже, як же ж зручно цей стрибати. Ти подиви, скільки ми відчиняємо. Як же зручно з лапками богомола оцими. Клас. А-та-та-та. Падло, та я тебе не помітив. Боляче. Скотина. Ага, все, тепер йдемо по колу і зачиняємо те, що мене обслідували тут. Тримай. Ага, так, що тут? Тут ще одна падлота. Не падай. Тримай. Тихо. Спокійно, хилимся. Одразу хилимся. Не страшно. Нічого страшного. Так, тут що у нас? Ага, там іще є щось. Цікаво. Ану. Ого. Ні, це звідси ми прийшли, мабуть, з-під низу. Треба це все діло обходити. Десь звідсіль, так? Ану, шипів нема? Тримай. Ага. Блін, ви такі непомітні, це прям капець якийсь. Хе-хе-хе-хе! Не подобається. А я такий. Так. Ага. Найс. Ще відчинили. І, блін, тут іще шлях сюди. Ну, давай сходим. Ти чого, офігел? Алло! А як він знав, що я йду, паскуда? От падло таке. Козел. Треба ривочком. А, все, він зачинив і все. А я зможу відчинити ще раз? Ні, це фіня. Ну, козел просто. Чекай, треба помітити, що це. Треба помітити. Що ось тут я ще не був. Ой, ні, все правильно. Ось тут. Отак.
Отак поміточка. Пенц. Що тут нас не пустили, падлюки. Ну добре, пішли вниз тоді. У нас там ще був шлях донизу. Ух ти ж, зараза така. Оп, оп. А, так. А я навіщо відчиняв, спитається, оцю дверку. Бам. Клас. Так, по одному, по одному. Давай тебе. Все, він просто сів на нього. Просто сів на нього. Так, добре. Ага, ага, знаю я таку фіню. А що тут, що тут, що тут? Тут я був, так? Так. Все, тоді падаємо донизу. Спускаємося потихеньку. Ну скажи, що це... О, то-то-то-то-то-то-то-то. Щось цікаве, щось цікаве. Кинути виклик. Давай, нас скільки? 20 хвилин приблизно гри, можем. Давайте, сучки, нападайте! Володарки богомолів! По черзі! Непогано, непогано. Ізі, знаю таку херню. Знаємо таку херню, ага. Нормально. Непогано. Так. А ти сучка. Непогано. Хорошо. Зараза, хреново. Хилимся. Не дасть похилиться. Вона наскільки ж... Бляха-муха, скільки мені топать. Мамка родна. Врятуй мене, щоб я... Оце, це срака просто. Я забув, Віта, я забув. Зараз повернусь. Так, я дійшов. Я повернуся, але в мене... Поки сюди доходиш, блін, тут скільки цих богомолів довбаних. Я зберігся на... Он, бач, праворуч є лавочка, але, ну, блін, все одно, я поки сюди доходжу, там копець богомолів. Давай пробувати обережно бити їх. Кидаємо виклик. Ну що, давайте, я тепер готовий. Поїхали, перша. Тримай. Поки ізі. Поки ізі. Тримай. Так, так, так. Знаємо цю херню. Добре. А-та-та-та-та. Добре. Непогано. Тут два рази можна. Тут подло. Тримай. Добре. Добре. Ага. Це вообще пофігу. Знаємо таку херню. А ізі. Ти занадто ізішна, тьотя. Давай наступну. Давай наступну. Ой, ой, що ти оце... Ну, добре, добре, що ти оце викручуєшся? Подумаєш, одну хпшку втратив. Подумаєш. Так, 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 хвата кидати цю какахой. Нормально бийся, о. А, довго тебе ковирятють. Ти, блін, це було швидко. Падло така, ну. Ага, да, да, не дає похилятися, не дає. Не дає абсолютно нічого зробити, ну. Ти вже помреш сьогодні чи ні? Я тебе вже ковиряю півдня, мабуть. Ну. Блін, оце так швидко вона кидає цю фіню. Зараза, є, одну вбив. Нормально. Обалдіть! Обалдіть! Мені жопа, мені повна жопа! Тю! Ніфіга собі! Ніфіга собі, оце вони крепкі! Оце вони крепкі! Піду ще раз попробую.
Я знову повернувся. На цей раз я диви, як хорошо пройшов. Я поцепив, знаєте що? Я собі поцепив оцей крихку міць. Ну, блін, я знаю, що я зараз здохну. А вдруг получиться? А тут немає дих? Та. Ну давай спробуємо. Я не знаю, я, ну, з одної ізі, звісно, але з двома... Дуже швидкі, треба подалі від неї ставати. Ай, не... Тихо, От хреново, що вони дуже швидкі. Та, і не дають хілитися. На тобі. Тримай, ні, не тримай. Найс. Добре. Прекрасно. Так, ага, я встигаю, нормально. Добре, погано. Добре, та ну, що ж ти не в таймінг? Все, жопа мені. Жопа від першої ж. Падлота така, ну. Так, від цього ухилиться і похилиться. Тихо, спокійно, і похилиться. Найс, я відхилився. Прекрасно. Все, гуд. Йдемо, нормально. Тихо. Непогано, ще б два рази хильнутися. Пригай, не встиг. Ні, тільки, оце тільки отут хиляться, ну блін, коли вона понизу кидає. Хиляйся. Так, фу. Бачу. Хреново. What the fuck, що це за приколи? Так, бачу. Найс. Та ти задовбали би. Зараза, так нечесно. До жопи, це треба з першого разу. Все, до сраки моя крихка міць. Так, їх треба бити з одного разу. А це дуже складно. Іду ще раз попробую. Повернувся. Поїхали ще раз. Давай, без втрати хп-шок треба тебе вбувати, та? Я взяв довгий цвях. Нормально? Спокійно, все добре. Ми як будемо хилятися, до речі, я собі цей поставив оцю... ну, що він напукає газом. Непогано, поки йдемо дуже непогано. Прекрасно просто йдем. Погано йдем. Паскудно йдем. Так, треба, щоб ти кинула. Кинь, будь ласка. Мені треба похилитися, дякую. Краново кинула, не так треба мені. О, отак, да. Найс. Ага. Непогано. Знову поверху. Майже добили. Це поверху. Переприги. Не встиг. Два рази не встигаю. Так ти, зараза, подиви на неї. Та скільки тебе бить треба? Блін, без демеджу це хреново. Дуже довго б'єм. Хорошо, це поверху. Це понизу. Не страшно. Можна, в принципі, вжарити її було б цим магією. Найс. Поїхали, давайте, сучки. Вилазьте вдвох. Давайте по черзі, отак ходіть, я вас всіх.
Ага. Так, це тут перескочувати треба. Ага. Вообще. Ізі. Давай, давай, все. Це все, що ви вмієте. Це все, що ви вмієте. Просто стою на мужика. На. На. Так, погорячився, зрозумів. Тримайте. Як вам? Так, стою на мужика. Так, це пропускаємо. Це б'єм. What the fuck? Так, там, де на мужика стоять, треба відхилитися. Оце на мужика. Херово. Це пригать треба. На мужика. Найс. Це пригач. Б'єм. Б'єм, б'єм. Блін, ладно. Б'єм, б'єм. Хорошо. Б'єм. Непогано. Треново. Добре, прекрасно. Сак, сучка. Треба, щоб кинули. Давай. Нічого, нічого, нічого. Нормально, нормально. Це пригач, це пригач. Це знову пригач. Це на мужика. Реоново. Мінус один просто. Все, все, вона моя. Вона моя. Все, та все, ти розслабся, розслабся, тютя. Вже можеш здаватися, вже можеш здаватися. Тримай. Падло, ізі. Ху, ну що? Ну що, пропустите мене, га? Три старі карги. Респект заробив досягнення. Просто повага. Все? А що таке, що так замовчали одразу? Слабачки вообще. Навчіться махати своїми голками спочатку, а потім лізьте до мене. Понятно? Ху, це було складно. Де це приперся? Глибокогніздя. Ху, я прочитав це. Я бачу там... Не зрозумів. Це що таке? Здоров! Від цього місця в мене мурашки по шкірі. Звідусюди вилазять злісні маленькі створіння, а проходи утворюють темний заплутаний лабіринт. Якщо ти добряче не підготувався, закликаю тебе відступити, але якщо відчуваєш в собі достатньо сил для спуску, чи не хотів би ти придбати мою мапу? Да, давай, дуже тобі дякую. Яке жахливе лігвище лютих звірів. Щоб вилізти з цієї темної ями, потрібно докласти чимало зусиль. Гадаю, я причаюсь тут ще не на деякий час. Прикольно, так ми одразу знайшли цей нову локу і як його, картографа. Це класно. Як потрапити, як туди дістатися? Он туди, як мені? Я бачу, що можна скрізь залізти. Алю. Потрібен подвійний стрибок чи що? Так, він не хоче заскакувати. Ну добре, потрібен подвійний... Давай мітку поставимо. Ну, типу, а що? Як там, F-очка? Отут предметик. Чпиньк. Все прекрасно. Так, шуршить воно... What the hell? Що це за куча... Воу! Що це за куча всякої херні? Офігеть.
А-та-та! Прямо по сраці. Я хочу тепер туди дістатися. Ага, скринька, ще одна скринька. Скринька, ще одна скринька. А тут що? Ну та це назад впасти, я не хочу назад впадати. Дивина, окей. Не второпав. Та ні, там нагору якось можна дотиснути. А що? Не поняв. Я десь щось провтикав? Ну та, ось. А, тю! Ось сліпе, ось сліпе. Куди я потрапив, алло? Офігеть. Я гадаю, це мій ліфт нагору. Давай спробуємо. Ну, майже, майже. треба хильнутися. Оце жесть. Та йолки-палки. What the fuck? О, ти жирно яко! Яка вона крепка. Ще ж ніхрена не видно. Блін, мені терміново потрібно, знаєте що? Потратити свої гроші на... Це тут теж лізе чи ні? Ні. Я вам дуже вдячний. Жесть! Мені потрібно терміново гроші потратити на ліфтарик. А для цього мені потрібна лавочка. А де він дівся? А де він дівся? Офігеть, воно тут товсте. Жесть, як звідси вибратись? Куди я потрапив? Зрозумів? Боже ти мій. Тихо, спокійно. Ні, ну ти падло. Павуцяра така. Це павук, да, це павук. Терміново щось знайти. Хоча що я тут можу знайти? Хілимся, бог тобі. Зараза. Темно, ніхіра не видно, і жуки повзають. Тихо. Фу. А, мені сюди й треба. Боже ти мій. Дивись, заліз. Спіднизу нападає, падло. А, блін, ще й шипи. Жесть, так валим звідси нафі. Легше не стало. Що таке? Нормально? Зараза така! Що за діч тут коїться? Лучше й стрибає на мене.
Так, є якийсь шлях? Так, є вниз і... Па-па-па-па. Мені доверху це до грибної пустки. Вибираємося отсюда. Вибираємося нафіг звідсіль. О! О, зараза, хорош! Так, спокійно, спокійно, блін. Де я? Твою мать, ну тут хоч трішки тихіше і спокійніше. Де воно ділось? Воно заникалось. Тримай, тримай. Яка страшна локація. Хілимся. Труп таких багато, мені це не дуже подобається, до речі. Не торопав. Це... зрозумів, це яма така собі, куди всі падали і помирали. Клас. Ух, які ж ви товстенькі тут. Ні-ні-ні, не сьогодні. Падли! Падли, відваліть від мене! О, тихенько, спокійно. Опа! Я перескочу. Добре. Це куди веде шлях? Я трішки заблукав. Я трішки заблукав. Мені б вже зберегтись, чуєте? Чуєте? Мені б вже зберегтись, а я вже я не хочу тут. Я все, я награвся вже. Та ні. Та зараз. Яка жахлива локація. Так, куди це я? О, тут тихенько. Тут хоч ті лярви не повзають. Куди воно? От куди воно вповзло? Ось, виповзло. І фул хепешне, що саме головне виповзло. Дякую, дякую, та, молодець. Я тут, я скільки ще не хилявся. Не уроняй мене. Зараза така. Та скільки вас тут виповзать буде? Це жесть. Це жесть! Де я взагалі? Я майже наверх виліз. Це дуже добре. Фу. О! Тиша і спокій. Щоб я ще туди ще раз заліз, та ну його нахер. Що це за двері такі? Галака, цано чере, черерел. Гоан, гоан. Гоан, добрий день. Це вороги. Я зрозумів. Так, я просто хотів подивитися, що у вас тут. Та ну капець, ну я не хотів бити вас. Галака, цано чере, черерел, гонеле. Привіт. Я просто поговорити хотів, ну. О, сяючі істоти, благословенні ми, ваші промені торкаються нас, ваше тепло наповнює нас. Свято гніздя народжене знову об'єднане вашим сияючим образом. О!
Сяйво це життя променисте, чисте, бездоганне, противити світло, це операція з природі. Придушена природа збочує, спотворює нас. Прийміть сяйво, досягніть єднання. Божевільний. Де це я? Де я виліз, бляха? Заткнись. Орешту. Жесть. Так, я не знаю, чи Короче. Як добре, що я ривочок натиснув, бляха-муха. А що це тут таке? Це пастка. Це пастка, в яку падають оці, я так і знав. Це пиздець. Думаю, спригну, перевірю. Офігеть. Не-не. Видно, я розумію. Все спочатку проходите, клас. Я так і не дістануся цієї довбаної лавочки. Так, де я тут вилазу? Сюди? Так, сюди і нагору, все, я це пам'ятаю. Та не-не-не-не! А ти падлота така, та ні, не хочу. Ага, найс. Ми швиденько зараз виберемось. А, ні, це мені сюди, так, все правильно. Ти зараз падли. Йдіть нахер. Опа. Все найс. Ні. Не сьогодні. Все, найс, ось це діромаха, прикольна. Клас, секретний хід відкрили. Ага. Ага, я пам'ятаю сюди, ми тут пімпочку звільняли. Так, все, я валю. Це жесть. Ху. Так. Хто там балакає? Офігеть. Сука, а чого його раніше не було? Бляха-муха, де це я? Йоб твою мать, як далеко. Це ж срака просто. Ой, ну короче, Я пішов за своєю тінню, в общем, і як бонус не покажу, що то таке воно світилось, чого я раніше там, я ж підходив, я пам'ятаю до той фіні, я підходив, вона не працювала. Ну, неважливо, я як бонус не покажу, що то воно таке, а ви поки що підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте подобайки. Не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої майбутні відео. Також підтримати мене можна через Buy Me a Coffee або Дяку, всі посилання унизу в описі під відео. До зустрічі в наступних відео. Нехай щастить!